Вітаю всіх глядачів. Вівторок, 12 серпня. Говоримо про події дня сьогодні випуском. Українці із хлібом та молоком, а от у кримчан замість останнього – вода. На електронну систему документообігу державу переведе вінничанин. Фіскальна служба, перезавантаження та злиття. І починаємо із новин зі Східного фронту. Міліційний батальйон Вінниці сьогодні вночі обстріляли. Разом із нашими правоохоронцями під мінометний вогонь потрапили бійці підрозділу патрульної служби міліції особливого призначення «Золоті ворота». Про це йдеться у повідомленні прес-служби МВС України. За свідченнями командирів спецпідрозділів, обстріл вівся із відстані у 1,5 кілометри. Стріляли терористи з важкого озброєння мінометів калібру 122-82 мм. На щастя, у ході шквального обстрілу ніхто із вінничан не постраждав. Майже 47 центнерів із гектару. Цьогорічну урожайність ранніх зернових аграрії називають небувалою. Збиральна кампанія завершена на 98%, тож хлібороби вже починають готуватися до посіву озимих культур. Намолотили більше 2 мільйонів тонн зерна. Найбільший вал, кажуть спеціалісти, дає кукурудза. Однак якість урожаю через дощову погоду дещо гірша, аніж у минулому році. Якраз період, коли проходили дощі, озима пшениця була в стадії молочної стиглості, а от дощі, які пройшли, переход на воскову стиглість. І ми на сьогоднішній день маємо, по даних сільськогосподарської інспекції, на елеваторах, ще десь неділю назад ми мали біля 47% продовольчої пшениці. Зараз я можу сказати, по даних сільськогосподарської інспекції, які поступили на елеваторах, це більше 800 тисяч тонн продовольчого зерна, 55%. Зросло і виробництво молока – 514 тисяч тонн, більше заготовили і м'яса – 210 тисяч тонн. Лише за 7 місяців минулі роки, за 12, вдавалося вдвічі менше. Ну а тим часом кримчани просять молока. Виконуючи обов'язки очільника регіону, Сергій Аксьонов звернувся до Россільгоспнагляду із проханням розширити список українських виробників молочки, що постачають продукцію на півострів. Мовляв, для Криму має існувати окрема програма для забезпечення українськими товарами. Нагадаємо, 28 липня Росія заборонила імпорт вітчизняного молока і молочної продукції, а 30-го віце-прем'єр Криму Микола Янакі повідомив, що це обмеження не торкнулося 11 великих українських виробників, які доставляють молочко на півострів. Тим часом у соцмережах мешканці півострову повідомляють, що ціна за літр українського молока у супермаркетах сягнула 60 гривень, а замість російського в пакетах продають воду. Таке відео розмістила у Ютубі мешканка Ялти. Із второї пачки. Чистіша водичка. КАМАЗи з гуманітаркою Російської Федерації в Україну не зайдуть. Про це повідомив заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий. На кордоні вантаж перекинуть на українську техніку. Відповідати за це буде Червоний Хрест. Таким чином ми не допустимо супроводження МВС Росії чи інших силовиків по Україні, зазначив представник глави держави. В свою чергу в інформаційному центрі РНБО сьогодні показали відео, на якому російську військову техніку перефарбовують у білий колір. За нормами міжнародного права будь-які силові структури не можуть супроводжувати гуманітарну колону. Як відомо, вночі з Московської області до українського кордону вирушив вантажний конвой із 280 машин. Влада Росії наголошує, що вони перевозять гуманітарну допомогу. Однак США та Франція побоюються, що в них можуть бути елементи військових сил. Кабмін призначив вінничанина Олександра Риженка головою Держагентства із електронного урядування. Нове відомство створила на базі Державного агентства із питань науки, інновацій та інформатизації. На думку президента України Петра Порошенка, запровадження електронного уряду – один із механізмів боротьби з корупцією. Тож на електронну систему документообігу вже до кінця серпня перейде адміністрація президента. Ну і до нового року всі облдержадміністрації. До виконання цих завдань уже приступили вінничанин Олександр Риженко. Олександр Риженко, 1979 року народження. У 2003 році закінчив Вінницький державний технічний університет за спеціальністю інженер-системотехнік. У 2009-му – Вінницький торговельно-економічний інститут та отримав кваліфікацію магістра з адміністративного менеджменту.
З лютого 2006 по квітень 2014 працював завідувачем відділу комп'ютерного та технічного забезпечення апарату Вінницької міської ради та її виконкому, начальником управління комп'ютеризації та телекомунікації, директором департаменту інформаційних технологій міської ради. З 9 квітня 2014 року обіймав посаду начальника управління інформаційних технологій та електронного урядування Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. В Україні з'явиться нова фіскальна служба фінансових розслідувань. Вона об'єднає в собі функції податкової міліції, управлінь по боротьбі із організованою та економічною злочинністю Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України та Держфінінспекції колишнього КРУ. Службу фінансових розслідувань створять за допомогою реорганізації цих структур. Це дасть змогу ліквідувати дублювання функцій, а відтак значно зменшить перевірки підприємців. Більш детально на цю тему розказує Оксана Святенко. Податківці йдуть на зустріч підприємцям. Державна фіскальна служба створює нове відомство – фінансових розслідувань. Воно об'єднає одразу декілька існуючих сьогодні підрозділів – податкову міліцію, управління боротьби з організованою та економічною злочинністю та Держфінінспекцію. У цих підрозділах біля 20 тисяч працюючих. На сьогодні бюджет – коло 2 мільярдів. Питання йде про створення цієї служби не за рахунок додаткових асигнувань, а за рахунок тих асигнувань, які йдуть на ці підрозділи, я сказав, і буде скорочення, мабуть, 2-3 рази. Чому? Тому що така кількість працюючих в цій сфері не потрібна. З появою служби фінансових розслідувань зникне дублювання функцій, обіцяють податківці. Для підприємців це означає, кількість перевірок зменшиться, а малий та середній бізнес взагалі обіцяють не турбувати. Крім того, зараз фіскальні органи ще й збирають ідеї та пропозиції від підприємців та громадськості щодо діяльності нового органу. Для цього по всій країні з ними проводять зустрічі. Відмінити корупційні податки – це ПДВ і прибуток, і ввести, взагалі відмінити, і ввести один податок, наприклад, продажу, але диференційований по галузям. Таким чином ми не заставимо, ми зможемо російською привіти культуру сплати, да, культуру сплати податків. Таким чином кожне підприємство, кожен підприємець буде сплачувати податки незалежно від того, в яку діяльність він проводить. Діяльність служби контролюватиме громадська рада. Вона матиме право проводити антикорупційну експертизу та ініціювати звіти голови СФР перед парламентом і урядом. Працівників у новостворений орган обиратимуть ретельно. Вища економічна або юридична освіта, знання IT-технологій, психологічні тести та перевірка на детекторі брехні. Оксана Святенко, новини, телеканал «Віта». Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Далі говоримо на такі теми. Бій ігровому бізнесу у Вінниці. Пляж чи хащі на місці Спартака. Допоки одні на сході стоять за свободу та добробут батьківщини, інші паплюжать право називатись українцями. Ціна питання, приміром, сумка з грошима, яку днями двоє із пістолетом намагалися викрасти із автомобіля у Вінниці. Проблемою для правоохоронців залишаються і підпільні казино. Про результати боротьби із тюньовиками більше знає Тетяна Орлова. Двоє незнайомців зі зброєю розбили скло автівки та намагались вкрасти сумку з грошима. Про це 48-річний вінничанин розповів у міському відділку міліції. Напали на чоловіка біля під'їзду будинку близько 8-ї ранку. Один із нападаючих достав пневматичний пістолет, почав по ньому стріляти. Також цього підприємця був такий же пневматичний пістолет, який почав відстрілюватись. І дав трохи відпор. Вони нічого в нього не забрали. Одного з нападників оперативники затримали по-гарячому. Ним виявився непрацюючий 19-річний вінничанин. Зараз знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Друга особа теж встановлена, зараз проводяться розшукові заходи. За такий злочин закон передбачає до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. А от тіньовим ділкам від грального бізнесу здебільшого суд призначає штрафи. Підпільні казино та салони з однорукими бандитами продовжують викривати в місті. Лише за місяць правоохоронці перевірили майже 60 закладів. В ході проведення обшуків приміщень закладів, де незаконно надавалися послуги в сфері грального бізнесу, вилучено системних блоків комп'ютерів 189, моніторів 69, ігрові автомати 21 штука, гроші, отримані від незаконного надання послуг у сфері грального бізнесу на загальну суму 13 398 гривень, фішки різних видів загальної кількості 1513 штук,
колоди гральних карт загальною кількістю 42 штуки, металеві касові бокси 2 штуки, столи для гри в покер 9 штук, одна рулетка. Правоохоронці кажуть, у виявленні підпільних ігрових клубів існує велика проблема. Здебільшого вони маскують свою діяльність під місця розіграшу офіційних лотерей чи інтернет-салонів. Більше того, що кілька місяців змінюють адресу. Тетяна Орлова, Тарас Олійник, телеканал «Віта». Поніжитись на пісочку біля води – заповітна мрія більшості городян. Щоправда, для тих, хто звик відвідувати пляж на Свердлова, практично нездійснена. Колишній «Спартак» сьогодні із зони відпочинку перетворився на засмічені хащі. Чому? – розбирався Вадим Потатуєв. Цей занедбаний пляж знаходиться в самому серці Вінниці. Напівзруйнований тенісний корт, футбольне поле у бур'яні, з'їдене ржею, тренувальне знаряддя та берег в очереті. Так зараз виглядає колись популярне серед вінничан місце відпочинку на Свердловському масиві. Маленькі камені завжди є тут, але не в такій кількості, як в цьому році. Схід був раніше, можна було в будь-якому місці зійти, зараз можна вже тільки зійти туди, де пляжна зона, де пісок. Я буквально була 2 роки назад, то було набагато краще. За радянських часів пляж належав профспілкам. З незалежністю його територію разом з тренувальною базою віддали в оренду спортивній школі. Там запевняють, опікуватись місцем для засмагання ніколи не зобов'язувались. Ця територія виділена для веслувальників, для занять спорту. Пляжу у нас немає, пляжних послуг ми не надаємо. Берег у нас не пристосований для купання. Ми написали, людей попередили все. Люди йдуть самовільно, незважаючи на те, що у нас є в місті Вінниці комунальні облаштовані прекрасні пляжі. В той же час директор запевняє, і самі б раді облагородити територію, зробити спортзал, завести піску. Та обласна влада, якій підпорядкована школа, грошей на це не виділяє. Для прибирання території утримують лише одного двірника. Відпочиваючи, зі свого боку готові допомогти фінансово, аби було комфортно. Символічна ціна не грає такої ролі, як благоустрій, який є, і куди ти лягаєш, все рівно це грає роль. Якби б символічно таку, то звичайно ходила. Набагато видніше і приємніше було б сюди ходити, і звичайно було б набагато краще, якби б доглядали за ним, а не просто якби орендували. Я так зрозуміла, для байдарок, правильно? Ну якби б вони доглядали, було б набагато краще, навіть якби б суму брали невелику за вхід. Але, як запевняють в спортшколі, збирати гроші на благоустрій з відпочиваючих права не мають. Втім, не відмовились би від допомоги фізичною силою. Однак пропозиції провести спільний суботник не отримували жодного разу. Тож колишній пляж «Спартак» продовжує заростати травою, а відпочиваючи – діставатись води крізь сміття та очерет. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, Тарас Олійник, телеканал «Віта». Ось таким цей вівторок побачили наші журналісти, докладніше на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. І пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста. Щодня по буднях о 19:00 говоримо лише про актуальне. За мить, про погоду на день завтрашній. Завтра у Вінниці та області синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до 19-23 градусів. В день стовпчики термометрів сягнуть позначки 25-29.